Добрий день, шановні вихованці шахової школи шахи для всіх. Ми продовжуємо цикл занять, присвячений шаховій тактиці, і сьогоднішнє вже 23 тє за ліком заняття ми присвячуємо темі далеко просунутий пішак. В процесі шахової партії не завжди вдається поставити мат королю суперника чи отримати значну матеріальну перевагу. В такому випадку всі надії шахіста пов'язані з утворенням прохідного пішака. Та проведенням його до лінії перетворення. Проведення пішака в ферзі здатне різко змінити матеріальне співвідношення сил на шахівниці і таким чином вирішити результат партії. Перший приклад за традицією навчальний, і він демонструє, що не завжди пішак, який стає на останню лінію, перетворюється у ферзя. Іноді треба перетворити його й на іншу фігуру для того, щоб досягти перемоги. Цей дуже красивий фрагмент виник в партії Бориса Гулько та Карена Григоряна Вільнюс 1971 рік. Білі починають та виграють. У них є дуже сильний прохідний пішак Є. Е, однак він надійно блокований турою. Проте Гулько грає тура Ф8, заманюючи чорну туру на поле Ф8 і дає шах ферзь Д5, король H7. Дуже цікавий момент. Якщо б тут білі, забравши туру, перетворили свого пішака у ферзя, то у відповідь отримували б неочікуваний мат ферзь ж 1 і виграють саме чорні, а не білі. Проте Борис Гулько, починаючи цю комбінацію, заздалегідь бачив, що перетворить свого пішака не на ферзя, а на коня. Як часто і буває в подібних випадках, коли пішак перетворюється не на ферзя а на коня, цей хід робиться для того, щоб дати шах і не втратити ініціативу. Тут Карен Григорян відходить королем на H8, іншого просто немає, і другий білий кінь, стаючи на g6, дає мат чорному королю. Цей цікавий та красивий фрагмент розпочинає наше заняття, а далі ще 9 прикладів, які ви, шановні глядачі, за традицією повинні будете розв'язати самостійно. Отже, поїхали! Наступна друга позиція виникла в партії двох маловідомих англійських шахістів у 1964 році. Білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Спочатку здається, що прохідний пішак білих аж сім не має жодного шансу перетворитися на ферзя. Але це не так. Задля того, щоб поставити ферзя на h8, білі спочатку жертвують свого ферзя на d4, знищуючи додатковий захист поля g7, а далі жертвують на цьому полі свого слона. Тут використовується мотив перевантаження тури e7. Якщо вона забере цього слона, то послаблюється 8 лінія, і після тура б'є 8 білі врешті-решт ставлять мат. Тому чорні зіграли король б'є g7. А що ж далі? Звісно, тура б'є 7 шах. Якщо тут не брати туру і зіграти королів 6, то після взяття на е 8 білі виграють, оскільки їхній король тікає від шахів чорного ферзя. Наприклад, ферзь С2 король g3, і білі ставлять на h8 ферзя, даючи шах. Якщо ж піти ферзь g5, то король в 2, а після ферзь d2 тура е 2 Шахи чорних закінчилися, білі виграють. Тому після тура б'я 7 чорні забрали туру турою, і тут нарешті білі отримали змогу зіграти аж 8 ферзь, продовжуючи свою атаку. У чорних немає вибору. Треба відходити на ф7. До атаки підключається біла тура, король e6, ферзь c8. Чорному королю треба відійти так, щоб продовжувати захищати свою туру. Але після король ф6 вирішальним ходом ферзь ф8. Білі завдають супернику поразки. Тут чорні здалися, оскільки вони втрачають матеріал. В цьому прикладі, щоб перетворити пішака на ферзя, білі віддали майже всі свої фігури. В наступній третій позиції білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. У цьому положенні білі мають сильного прохідного пішака ж. Який не дуже надійно заблокований королем. Перший хід комбінації білих це взяття на f5. Білі жертвують свого ферзя, але після взяття на є 2 кінь є 7 шах, ставлячи коня під подвійний удар. Виявляється, що немає жодної різниці, якою турою чорні заберуть цього коня, оскільки разом з шахом білі відкрили діагональ Б1. 7 і після тура F або тура E б'є 7 йде слон біаж7 шах. Нарешті білі досягли своєї мети. Вони зруйнували блокаду і після взяття на H7 ставлять на дошку ферзя. А після відходу короля дають мат ферзь g6. Ось такий цікавий динамічний приклад, в якому саме пішак, який перетворився на ферзя, закінчив партію. Наступне четверте положення вже з боку чорних. Вони починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Фігури чорних розташовані досить активно. Пішак g 3 також може допомогти в атаці на білого короля. Комбінація розпочинається ходом слон б'є h 3 Цей хід зроблено для того, щоб дати можливість пішаку G просунутися вперед. Після GH G2 грають чорні, нападаючи на туру. Тут виявляється, що турі треба залишатися на першій лінії, оскільки після відходу її по вертикалі F, наприклад, на F2, перекриваючи діагональ g 1 a 7 чорні просто забирають на D4 слона і б'ють туру c 1 яка залишилась без захисту. Тому в партії білі зіграли тура F1. А що ж далі? Якщо забрати на D4 слоном. То після ЦД буде відкритий напад на ферзя, і чорні втрачають ініціативу, а у білих зайвий кінь. у чорні жертвують на Д4 якість, забираючи слона турою і загрожуючи відкритим шахом тура б'є Д2. У білих немає особливого вибору. Вони повинні брати на д4, і після слон б'є д 4 шах, король h 2 Ферзь йде з під бою тури на д6 знову ж таки, шах. І білим треба вже перекриватися, оскільки у короля немає ходів. Е5 зіграли вони, але після слон б'є п'ять здалися. Дійсно, після вимушеного взяття на є5 ферзем йде мотив відволікання. Чорні грають ж один ферзь, жертвуючи свого прохідного пішака, але відволікаючи білу туру. І після ферзь б'є п'ять, король аж один, вирішальний подвійний удар ферзь д п'ять. Чорні продовжують атаку, маючи колосальну матеріальну перевагу. Ось такий дуже цікавий динамічний приклад, який, я маю надію, ви зуміли розв'язати самостійно. Наступний п'ятий приклад також з боку чорних. Вони починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Як ми бачимо, кінь чорних знаходиться під потрійним нападом. До того ж, у них є прохідний пішак С, який врешті-решт і вирішує долю партії. Гроссмейстер Лев Полугаєвський, який грав чорними, пішов кінь g 3 віддавши свого коня. Але при цьому він відкрив з темпом вертикаль Є. Е. Після взяття на Ж3, а відходити не можна було, оскільки тура на Є1 втрачалася ферзів 6, використовуючи вертикаль F, яка відкрилася попереднім ходом. Тут також не можна грати король g 1 втрачається тура, тому перекриття ферзів 2. Зазначимо, що пішак C тепер вже вільний. Пологаєвський розмінявся на e 1 з шахом, забрав на F2, пішов c 2 і зупинити цього пішака білі не можуть. Він гарантовано стає ферзем та забезпечує чорним перемогу. Наступна шоста позиція не дуже складна. Білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Перше, що ми бачимо, це сильний прохідний центральний пішак білих е 5 Але він блокований ферзем. Проте, як ми знаємо, такі фігури, як король та ферзь, є дуже ненадійними блокуючими фігурами. І першим ходом ферзь f8 білі руйнують цю блокаду. Але що ж робити після ферзь g8? Якщо розмінятися або зіграти ферзь F6, на що буде ферзь g7, то після переходу в туровий Еншпіль виграти білим навряд чи вдасться. Пішак Є е стане слабким і буде врешті-решт втрачений. Проте можна зіграти Е6, білі так і пішли. Вони залишили ферзя під ударом, але напали на ворожу туру. Тут чорні здалися. Оскільки після взяття на Ф8 буде взяття на Д7 з невідпорною загрозою Тура e 8 а далі Д8 ферзь. Наступний сьомий приклад виник в партії Велімірович Чом Амстердам 1974 рік. Білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. На дошці дуже динамічна позиція. У білих сильний пішак Д, але поки що треба думати, що робити з Ферзем, який атакований турою. Якщо відійти ферзем, то чорні можуть перехопити ініціативу і врешті-решт виграти партію. Тому тут девіз білих найкращий захист це напад. Велімірович сміливо забрав на Ф7, розпочавши свою красиву комбінацію, найголовнішу роль, в якій зіграє прохідний пішак Д. Чорні забирають на Ф7. А що ж далі? Вірно, жертва на Е8, і після кінь е 8, Тура е 8 шах, Тура Ф8 Д7 грають білі, загрожуючи перетворенням у ферзя. Але чорні підключають свого ферзя до захисту, грають ферзь d6, і починаючи комбінацію, Веліміровичу треба було врахувати цю можливість. Відомий красмейстер все бачив. Він тут закінчив партію красивим ходом тура ф1, перевантажуючи туру ф8. Незважаючи на велику матеріальну перевагу, чорні здалися. Якщо забрати на Е8, то буде Е8 ферзь шах і наступним ходом мат, якщо забрати на D7, то можна бити на F8 будь-якою турою це буде мат чорному королю. А самі білі створили загрозу розміну на F8 і ходу d8 ферзь, захисту немає. Останні три приклади нашого сьогоднішнього заняття. Продемонструють силу прохідних пішаків в Еншпілі. Це й не дивно. Чим менше фігур, тим важливішим стають пішаки, які можуть перетворитися у ферзя. Восьма позиція виникла в партії маловідомих шахістів, які грали в Угорщині у 1980 році. Чорні починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Незважаючи на малу кількість фігур, позиція дуже динамічна. У чорних два слони, у білих тура, у кожного з суперників є прохідні пішаки. Перший хід чорних очевидний це є три відкритий шах. Пілим треба грати король F1, захищаючись від ходу Е2. Але що ж далі? Якщо зробити очевидний хід слон це 4 шах. То білі відповідають контрударом Тураб'я ц 4 забирають важливого пішака, і після слон Е3 не те, що рятують партію, а навіть виграють. Тут класична ситуація, яка у шахах називається штани, а 6 грають білі, і після король Б5 аж 6. Ці два білих пішаки не можуть бути зупинені слоном, а чорний король трошки забарився. До того ж, і пішак Ф6, дуже невдало розташований для чорних. Після взяття на А6 а 7 хід слон Д4 нічого не дає. І чорні програють. Але тут чорні зробили дуже сильний хід з мотивами відволікання. Слон G2. Якщо не брати слона і піти королем на е 2 то після ЄФ загроза F1 ферзь дає можливість чорним виграти матеріал. А після ходу в партії Король Б'є ж2, чорні зіграли Е2. У них на одного слона менше, але пішак вже перед полем перетворення. Ходу тура А 1 немає, і білі здалися ось такий дуже цікавий фрагмент, в якому чорні для того, щоб провести пішака у ферзі, віддали свого слона. Передостання дев'ята позиція: чорні починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Як і в попередньому прикладі, у чорних сильний прохідний пішак є, який може стати ферзем. Але шлях до поля перетворення не такий вже простий. Після ходу є 2 чорні створюють загрозу мату тура ф1, білих не рятує взяття на f4. Після взяття слон б'є же 3 чорні просто грають король С 6 Не можна брати туру, буде є 8 ферзь, тому слон f2, і тут просто король д5. Чорні ведуть короля на d2, а білі нічого не можуть зробити. Після G3 тура відходить, король G2, король є 4 далі на Д3 на D2, виграючи партію. Але після ходу e 2 тура чорних на F2 залишилася під боєм. Білі забирають слоном. І що ж тут мають на увазі чорні? Якщо забрати слона, то король Ф2 і білі навіть виграють. Проте слон є 3 Цим парадоксальним ходом чорні виграють партію. Вони створюють загрозу Є1 ферзь мат, оскільки слон зв'язаний, до того ж загрожує і взяття цього слона пішаком або слоном. Звісно, якщо забрати слона Є3, то також буде мат перетворенням пішака у ферзя або навіть у туру. Шахи Тура А7 або Тура С1 нічого не дадуть, тому тут шоковані білі здалися. І, нарешті, останній десятий приклад партія Пересипкін Романішин Одеса 1972 рік. Білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Здається, що два прохідних білих пішаки не є небезпечними для чорних. Але це не так. Ходом Е6 Пересипкін починає дуже красиву комбінацію. Він нападає на слона і на туру. Змушуючи чорних забрати незахищену білу туру на g5. Але що ж далі? Якщо забрати у відповідь слона, то після королів 7 у чорних зайва якість і виграна позиція. Проте Пересипкін неочікувано віддає і другу туру, граючи тура d8, це мотив відволікання. І після король d8, а іншого немає, є F з загрозою F8 ферзь. Два зв'язаних прохідних білих пішаки стали здвоєними, але від того вони набули більшої сили. Пішак Ф6 надійно стилу захищає прохідного пішака Ф7. Чорний король допомогти не може, оскільки поля Е7 та Е8 захищені пішаками. Безпорадними є й чорні тури, які також не можуть зупинити білого пішака Ф, незважаючи на велику матеріальну перевагу. Чорні програють. Цим красовим прикладом ми закінчуємо сьогоднішнє заняття. Маю надію, що ці 10 фрагментів у повній мірі розкрили тему Сили прохідного пішака. Якщо це відео вам сподобалося, то не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал Шахи для всіх, залишайте свої коментарі і обов'язково напишіть, який з цих 10 прикладів вам сподобався найбільше. Дякую за увагу. До побачення.